Опа. Друзі, я думав, що це шмурдяк. Це не шмурдяк. Знаєте, що це? Дивіться, вам теж проявляється щось біле. Це у нас, мені здається, так. Калечечко. Калечечко. Цікаво, друзі. Калечко, подивіться, срібна ставка, відмив я. Ай, друзі, ви тільки подивіться на цю красоту. Є орламенти. Дивіться. Друзі, ти мені можеш вірити, а можеш і не вірити, але проходи якого цього місця, взагалі, мільйон. Я знайшов валюту цих доміків. Давайте дивитися разом. Ой, фу-ху-ху, друзі, та це ж не півторак, зовсім не півторак. Таку монету я вже зустрічаю перший раз. Доброго дня, друзі, ми з України. Так що ж, на сьогодні будуть чергові пошуки в лісочку. Хоча вийшов я після дощику, можна сказати, після мокрого снігу. Давненько я вже, друзі, не купав, у мене виникла величезна проблема. Проблема особливо по хобі. Я не кажу, що відбувається в країні, а лише от в хобі. Вистрілив у мене болтик від кріплення катушки. Дуже шкода, я не розумію, чому він вистрілив, можливо, сильно зажав. Або, можливо, шляпочка пересохла. Ну, в принципі, щось мені вдалося таке схімічити. За саму закрутку взяв, розплавив з одної сторони замість шляпочки, так, нашого болта. І з другої сторони, якщо бачите. Ну, це, в принципі, на деякий час я таке зробив. Замовив я собі балансіровку катушки. Я вам пізніше покажу, якщо вона прийде. І замовив собі 4 болта. Я думаю, хай собі буде на запас. Ну що ж, що сьогодні в мене вийде, я не знаю. Так що залишайтеся, друзі, на каналі. Що ж, шановні друзі, панство. Глибокий, дуже глибокий сигнальчик був, і в мене є чудова знахідка. Вона, в принципі, десь тут. Я вже бачив, що це. Опа. Друзі, я думав, що це шмурдяк. Це не шмурдяк. Знаєте, що це? Дивіться. Вон теж проявляється щось біле. Це у нас, мені здається, так. Калечечко. Калечечко. Опа, зі срібною ставкою. Мені здається. Може, воно повністю срібне, а може, сама вставка, бачите? Ось тут. Зараз спробую, друзі, відмити. Звичайно, тут сильно так не походиш, бо тому що мусору тут дуже багато. І дві ями є. Мені здається, що це не домові ями, бо все-таки в них мусору дуже багато, а може, домові. Давайте відмию колечко і вам покажу. Цікаво, друзі. Колечко, подивіться, срібна ставка, відмив я. Тут у нас чи то в'янеста бронза, чи то бронза. Ну, все одно дуже цікавий екземпляр. Ну що ж, супер, рухаємося далі. Так, друзі, ніколи би не міг подумати, що частота 7 на Деусі може робити чудеса. Я знайшов, друзі, я не можу сказати, що це було поселення, але хатка точно була. Це не просто дві ями з мусором, це колись були хатинки. Кераміка є, підтверджена. Копаю ямки, видно сіра кераміка. Давайте вам зараз покажу, в мене дуже класна знахідка є. Мені здається, що ця накладка, вона бронзова. До речі, був там, де ще був, знайшов бронзу. Я вам зараз її покажу, якщо знайду. Так, знайшов. Мені здається, що це був саме тильник від ножика. Ну, давайте дивитися по порядку. Ось, друзі, кажу, мені здається, що це був тильник від ножика. Щось незрозуміле, бачите? Викопав. Ну, в принципі, кинув на шмурдяк, бо, в принципі, ось дирочка є. Є, так, це у нас був тильник від ножика. Ну, нічого. Кидаємо на шмурдяк, таке нам не потрібно, друзі. Саме головне з цієї ямки. Ось у нас керамік. Зараз вам спробую зближити, друзі. Дивіться, яка. Думаю, що непогано. І покажу вам саму знахідку. Кераміку кидаємо. І ось вона, дивіться. Що це таке було? Незрозуміло. Все вплатені. Опа. Вау, тут ще й, мені здається, орнаменти зображені. Або це накладка, або в мене немає інакших думків. Зараз я спробую відмити. Взагалі, друзі, супер. Ви тільки гляньте, яка зеленесенька. Ай, друзі, ви тільки подивіться на цю красоту. Є орнаменти. Дивіться. Тут у нас за кишею якийсь метал був. Ну. Супер. Інша сторона, друзі. Крутяк. Шукаємо далі. Друзі, ти мені можеш вірити, а можеш і не вірити, але проходи якого цього місця взагалі мільйон. Відколи починав свій коп,
Завжди я коло цього місця проходив. Так, я ходив туди, пробував шукати. Ну тут дуже багато сміття, різного сміття, і мені взагалі не вдавалося, бо металошукач розривався. Сьома частота, мені здається, що саме то. Ну знаєте, скільки шукаєш, потрібно навчатися. З кожним копом щось навчаюся все більше і більше. Не буду про це. Я знайшов валюту цих домиків. Кому цікаво, давайте дивитися разом. Друзі, привітайте, мені здається, мене срібло. Так, може не сильно і глибоко було, але послухайте. Непоганий сигнальчик. Ви її бачите? Дивіться. Ось вона. Малесенька така. Ну, я думав, що це воротосик, ну, проявляється якийсь білий метал. Так, проявляється білий метал, друзі. Ну що ж, вигасенько зараз її промию і вам покажу, що за монеточка. Маю таку спеціальну бетелочку, особливо для промивання монеток. Вся вона окиша. Скоріше за все, друзі, що це Польща. Мені так здається. Стараюся вигасенько її терти. Не пошкодити. Інколи жалію, що не беру з собою зубної щіточки. Але вона інколи так потрібна, друзі. Ну що ж. Готовий вам показати, що за монеточка. Давайте дивитися разом. Ой, фу-фу-фу, друзі, та це ж не півторак, зовсім не півторак. Таку монету я вже зустрічаю перший раз. Може ви у Польщі або Латвія, Литва, точніше, Литовське князівство. Дивіться. Фух, непогано, супер. Друзі, дивіться, яка монеточка. Ну що, думаю, ви поставите лайк за таку красоту, га? Ну добре, продовжуємо далі шукати. Круто. Якісь чудеса, друзі, послухайте. Гарний сигнальчик, ні? Ну чомусь на 11-й частоті я його не міг знайти. Дивіться. Ось вона. Ось вона, друзі. Монетка. Ну що ж, промою, зараз вам покажу, що це в нас таке. Ну що ж, сильно так не мив. Це в нас дві копійочки Миколи II. Не бачу, який рік. Ну, в принципі, ось така непогана, друзі, монеточка. Супер. Так що, друзі, шукаємо далі. Не знаю, чи передасться, чи не передасться. Десь високо... Високо літак літає. Ну, він трошки далеко від мене, бо тому що єлі-єлі тільки що я кинув отей. Ну, все одно небезпечно знаходитися в лісі. Так, літак, я сумніваюся, що це ракета. Ракета по-іншому летить. Фух, шукаємо далі. Є в мене, друзі, щось. Ось вона. Ай, боже. 10 копійочок. 10 українських копійок. Я вже думав, що щось радянщина. Ну ні. Щось коло тої хатинки, друзі. Сигнальчики якби закінчуються. Немає кольорових. Тому буду десь щось шукати, якесь інше місце. Даже металобрухт якби є, ну, в основному якийсь сучасний. Старого не можу поки викопати, бо знайшов звичайного ножика. І більше нічого посередньовіччя. Ось так, рухаємося далі. Ось там, друзі, тільки що був знайшов пару монет українських, три монетки. Боротосіно, пізніше вам покажу, бо взагалі лиса. І це що мені попалося. Знову якась металопластика. Що це таке? Не розумію. Визерунків жодних немає. Може ручка від чогось була. Бог його знає. Ось так. Кидаємо на шмурдяк. Думаю, якщо хтось відпише, обов'язково я його знайду. Зі шмурдяка. Якщо це щось цінне або цікаве. Шукаємо далі. Ось ці самі копійки, що я вам казав, українські, що був знайшов. На сьогодні ось така кількість. Але я зараз включився взагалі не про це. Хочеться вам показати, друзі, яка тут кераміка є, дивіться. Сірувата. З цієї сторони, якби, в внутрішньої, ось така сіра. Бачите? Ну, наподобі ось цієї. А так-то вона вся чорна. Кому не шкода, напишіть, який період. Я думаю, що... Буде цікаво, яких це років. Як вже включився, то вже вам покажу, ось був ще знайшов таку пряжечку.
Все така малесенька, така гарна в платині, не маю що казати, ось та я сама Боратосіна. Ну, в принципі, теж це зараз не про це, зараз вам щось покажу цікаве. Ну, скажіть, друзі, чесно, попали б ви такий сигнальчик? Як консервна банка. А це в нас, друзі, ой, він ще трошки підсох. Який значочок був. Що за значочок, не можу сказати, він ще підсох. Ну, ось такий. За щепкою, бачите, ось тут мета вже починає руйнуватися. Ну, думаю, що непогано. Ось такі місця інколи, бачите, приносять гарний результат. Забираємо до хабарниці. З цієї сторони в нас, не знаю, якийсь такий жовтий метал. Що за метал? Бронза чи що? Ну, дуже такий кольоровий. Ну, тим не менш, знахідка. Добре, продовжуємо далі шукати. Друзі, з вас лайкосик. Друзі, я просто не розумію, що за шалений день сьогодні. У мене знову є знахідка. Знаєте де? Ось покажу. Особливо коло цього дерева. Майже коло цього дерева, дивіться. Покажеться. Ось тут-о. Ну що, думаю, непогано, давайте вам зараз подивимося. Монетка якась тонесенька, мені дуже цікаво, що за монеточка, я думаю, вам теж. Давайте дивитися. А перш за все покажу, як воно фонить. Ось дивіться, як чудово воно, ні? Особливо коло дерева, і слухайте. І це, друзі, перш за все хочу сказати, що це 7-ма частота. Зовсім не 17-та, чи менше, тим паче краще. Ну, мені здається, це я коли. Саме найгірше, друзі, що в мене? В мене пінпойнтер сів. Маю акумулятор, ще одного запасного, але він не коло мене. Щось, де це є її? Бачив? Я бачив, що це монетка, мені здається. А де вона саме? Не розумію. Опа, бачу. Ось вона. Чи це не монеточка даже? Відбиточок є? Є. Дивіться. Думаю, що монеточка. Чому не монеточка? Зараз спробую її відмити. Можливо, це гудзик якийсь. Теж варіант. Дуже шкода, але це був саме гудзичок. Дивіться. Тут у нас щось проявляється, там пише, ну, мені не здається, що, мені, точніше, не здається, що воно відноситься до середньовіччя, бо ще радянщина, мені так здається, ось, бачите, ну, непогана знахідка, трошки розчарувався, думав, що монетка, думав, що срібочасно, ну, і така знахідка теж чудова, забираємо. Ну що ж, друзі, давненько я вже не включався, вистачає на сьогодні купати, вже майже 5 година вечора. Покупав буквально десь 4 годинки, чесно. Вийшов десь о 12-й, ну, плюс-мінус, поки дійшов, поки зібрався, можна рахувати, десь плюс-мінус 4 годинки копав. Думаю, що непогано вийшло. Який результат сьогодні був, зараз я вам покажу. Я думаю, що результат доволі таки красивий, дуже рідко трапляються такі гарні, чудові речі. А бачите, сьогодні мені попався. І якби не ці домові ямки, якби не перше калечко, а я зачепився особливо за калечко. І пішло-поїхало, бачите, як воно є. Так що давайте покажемо, що вдалося знайти. Не можу, друзі, сказати, що сьогодні не густо. Ну, в принципі, як кажуть, і не пусто. Ось, бачите, ось хай буде 4. 4 – це з домової ями. Ну, поблизу з домової ями. До речі, кому не важко, кажіть по цій монеті срібній. Ось так. Це мені здається, що це від чогось служило, від будинку, якась накладка. Ну, в принципі, непогано. Навіть шурупчик, бачите, то корішневе. Тут на шуруп чи щось таке, ну, середньовічне. Я думаю, що непогано. 2 копійочки, боротосік, ось накладка, чи це значочок, і українське, звичайно, копійки є. Ну, в принципі, вам не буду показувати. В принципі, ось такий результат на сьогоднішній день. Кому, друзі, сподобалося відео, підтримайте лайком або дизлайком. Всім до побачення, всім щасти!